Співець, де написано Блянка Созанська з Респалдівська. Робіть мені цю фотографію, цього робив це, я присилаю вірю. Так що це дуже цікаві якісь речі, які вже переходять в сам текст. Отже, вірші про чортків. У міському готелі, у престолі, щось від Австрії, щось від Польщі. І достиглі стручки квасолі, будинки в пусті антресолі з будяками на Ринковій площі. Зачепився в зеленій сереті плавником за будинок окунь. Поділюсь я з ним секретом, що ріка шарудить, як газета, а зима зашкарудла око. Що ключі від міста в кишені, що зима у порожніх гніздах, і що схудлі мої кошелі, і ніхто мене не розкошелить.